Анатолій Лосів греко-римською боротьбою займається все життя. За цей час став майстром спорту, семиразовим чемпіоном України та володарем Кубка європейських чемпіонів. Зараз на пенсії, а спортивний досвід передає наступним поколінням, бо працює тренером. Греко-римську боротьбу вважає одним із найцікавіших видів спорту, а досягненнями своїх вихованців пишається. Цікавий вид спорту тим, що тут єдиноборство називається, виходить один на один і виясняють відношення чоловіки. І в цьому цей прекрасний вид спорту. Діти були і чемпіонами України, призером України, призером Європи. З нагоди Дня фізичної культури та спорту загалом у Тернополі нагородили 75 осіб. Серед них – спортсмени, тренери та люди, які обслуговують спортивну сферу. Пропозиції щодо нагородження надавали спортивні установи та товариства. Кандидатури ретельно розглядали у міській раді і обирали гідних. Їм вручили подяки міського голови, грошові премії, грамоти міської ради та управління у справах сім'ї, молодіжної політики і спорту міськради. Спортсмени отримали нагороди в індивідуальних та командних видах спорту, традиційних у Тернополі. У планах влади – заохотити молодь займатися і новими видами спорту, такими як паркур, воркаут та флорбол. Ми будемо намагатися популяризувати ці види спорту, тому що вони не вимагають великих матеріальних затрат і зараз є популярними серед дітей і молоді. Відзначення кращих тернопільських спортсменів у міській раді планують проводити до кінця року. Ми плануємо ряд заходів протягом року, на яких ми будемо як підводити підсумок календарного року і десь визначати номінантів на своєрідний спортивний Оскар. Так само ми будемо відзначати ветеранів спорту.